Ну, тепер поговоримо про іншу подію, про, скажімо так, еміграцію деяких частини депутатів на Банкову. Скажіть, будь ласка, ви вважаєте легітимні ті рішення, які вони там прийняли? Знаєте, я вважаю, що депутати мають право проводити зібрання в будь-якому місці, але те зібрання, яке вони розпочали на Банковій просто як депутати, а потім раптом вирішили, що давайте себе називаємо це збіговисько Верховною Радою і будемо ухвалювати закони, це так само ганебно, антиконституційно і антизаконно. Адже згідно Конституції, згідно закону про регламент і згідно роз'яснень Конституційного суду чітко сказано, що засідання Верховної Ради відбуваються за адресою Грушевського 5 в приміщенні Верховної Ради. І ніде в іншому місці бути не можуть, за виключенням тих випадків, коли Верховна Рада сама ухвалює такі рішення. Відповідно, такого рішення на Грушевського 5 ухвалено не було, а те, що вони зібралися на вулиці Грушевського, могли зібратися у себе там десь на вулиці Банковій зібралися, могли зібратися десь на Зоряну, на вулиці Зоряну, в Зоряному тому кінотеатрі в Партії регіонів чи взагалі в Межигір'ї. Це в будь-якому місці вони могли зібратися і оголосити себе Верховною Радою. І ви знаєте, це ганебно, що президент сьогодні підписує ті закони, які були там ухвалені. Крім того, що туди не допустили легітимних членів лічильної комісії від опозиції, адже Верховна Рада має обраних членів лічильної комісії, і тоді і на той збіговисько не допустили легітимних членів лічильної комісії, а також не допустили журналістів. Тому що там відбувалося, в якій кількості відбувалося, ми тільки могли спостерігати по екранів телебачення, коли оператор знімав все те, що там відбувалося. Але це є незаконно, нелегітимно. Я вважаю, що всі ті рішення, вони створюють такий небезпечний прецедент, коли може Верховна Рада називатись, група депутатів можуть разом з Рибаком, якщо вони зібралися попити чай чи каву, можуть називатись Верховною Радою. Ну, але все-таки факт залишається фактом. Закони підписані президентом, дії опозиції. Тепер? Слід сказати, що ті закони, які вони прийняли, вони всі були лобістського характеру. Це був фактичний дерибан 1 мільярда 700 мільйонів гривень на тому збіговиську. Це були закони, які дають можливість там впровадити різні інші корупційні схеми. І сьогодні було звернення, сьогодні опозиція зайняла таку позицію, що спрямувала звернення до Генеральної прокуратури щодо притягнення до відповідальності і до по тих всіх по фактах фактично узурпації влади і тих незаконних дій, які мали місце. Пане Юрію, знаємо про вже законопроект, який ви тільки що про нього говорили. Чи є якісь інші ініціативи від вас, як від народного депутата? Над чим зараз працюєте? Я би назвав таких, мабуть, кілька останніх ініціатив, які це фактично зареєстровані законопроекти. Перший – це законопроект, який стосується дубляжу українських фільмів. Дубляжу фільмів українською мовою. На превеликий жаль, українських фільмів у нас мало. І здебільшого у нас фільми всі іноземного виробництва. І я зареєстрував законопроект, який передбачає те, що всі закордонні фільми, зарубіжні фільми повинні бути або озвучені, або продубльовані українською мовою, і це є обов'язок. А в тих регіонах, де відповідними сесіями місцевих рад ухвалені рішення про регіональні мови, фільми можуть так само бути озвучені іншими регіональними мовами з обов'язковим субтитруванням української мови. Ви знаєте, це зміни до того ганебного закону Колісніченка про засади державної мовної політики. І сьогодні склалася така ситуація, що величезна кількість прокатників і тих дистриб'юторів фільмів, які показують фільми по Україні в кінотеатрах, вони зловживають цим законом і показують фільми, демонструють фільми, наприклад, російською мовою, навіть в тих регіонах, де не ухвалено місцевими радами рішення про те, що ця мова є регіональна. Тому я вважаю, що це порушує права українців, я вважаю, що це необхідно ухвалити, власне, такий закон, щоб в обов'язковому порядку всі фільми у нас були українською мовою, озвучення або дублювання. От. А там, де є регіональні мови, будь ласка, паралельно може демонструватись так само регіональними мовами з українським субтитруванням. Другий законопроект. Він стосується такого дуже важливого питання. Знаєте, я коли зустрічаюся з виборцями, я маю таку величезне емоційне навантаження від того, що більше як там 70-80% людей звертаються з проблемами, які стосуються здоров'я. Ще більше це навантаження стає тоді, коли ти розумієш, що мова йде про дітей.
Коли мова йде про те, що надзвичайно важкі випадки онкозахворювань, складних надзвичайних операцій, таке решту, виникає питання, куди дітися. Величезні виставляють рахунки за кордонні якісь клініки, тільки це можуть робити. Ми маємо в Україні чудову клініку, дитячу спеціалізовану клініку, яка називається «Охмадит». І для того, щоб ця клініка краще функціонувала, їй потрібно провести реконструкцію і дообладнати клініку, яка є фактично номер один клінікою в Україні. Для цього необхідно 2 мільярди гривень приблизно. Уряд на ці потреби виділив аж 90 мільйонів. І до нас, до депутатів народних, звернулися громадські активісти так само і запропонували підтримати цю ідею пошуку коштів для дитячої клініки «Охмадит» і шляхи взагалі реалізації, де ці кошти можна знайти. Тому я приєднався як співавтор до законопроекту, який стосується внесення змін до законодавства про акциз на пиво. І там передбачається збільшення акцизу на пиво з 87 копійок, як він сьогодні є, до 2 гривень 50 копійок. Що це дасть можливість? Це дасть можливість отримати близько 4 мільярдів гривень в бюджет, причому не просто в загальний бюджет, загальний фонд бюджету, а цільово на реконструкцію і на оснащення цієї унікальної лікарні «Охмадит». І крім того, решту 2 мільйонів використати виключно на потреби і на заходи, пов'язані з охороною здоров'я. Ви знаєте, на превеликий жаль, ми сьогодні маємо таку сумну статистику, що з 40 європейських країн і країн СНД Україна займає друге місце за кількістю споживання пива, це стосується дітей, з 11 до 15 років. Сумна статистика. І це жахлива статистика, тому що це означає те, що нація фактично спивається з молодості, поки ще вона молода. І це є надзвичайно ганебно. Я вважаю, що взагалі всі акцизи на алкогольні напої повинні бути максимально великі для того, щоб хоча б з економічної точки зору дітям було, і так само дорослим було не так легко їх придбавати і купувати. І всі ці так звані легкоалкогольні напої, вони сьогодні і складають найбільшу небезпеку, тому що вони легко доступні, і всі ці жахливі оп'яніння, вони якраз і в такому віці і трапляються. Тому, ви знаєте, повертаючись до проблем, які мають батьки, до проблем наших дітей, я вважаю, що це надзвичайно важливий закон. І сьогодні підтримало більше як 20 депутатів уже цей закон, причому з різних фракцій, з різних політичних сил. І я так само закликаю наших депутатів народних приєднатися до цього законопроекту. І все-таки, щоб ми змогли підвищити цей акциз і мати ту клініку, де може більше як 25 тисяч дітей в рік отримати допомогу надзвичайно по таким складним проблемам. Це і онкологія, це і пересадка кісткового мозку. Тобто це дуже складні операції, і в нас є такі фахівці в Києві в цій клініці. Наступний законопроект – це законопроект, який стосується діяльності народного депутата. Ви знаєте, коли йшов на вибори, то я підкреслював те, що депутати, наприклад, обласної ради, вони зобов'язані, згідно закону про місцеве самоврядування, звітуватися. А депутати Верховної Ради, вони зобов'язані тільки інформувати виборців про те, як йдуть справи. Я вважаю, що це є неправильно. Я вважаю, що депутат Верховної Ради так само повинен звітуватися. І мій законопроект спрямований на те, щоб до 1 квітня кожний народний депутат звітувався шляхом висвітлення тієї інформації, того звіту на своїй офіційній сторінці, мається на увазі в інтернеті Верховної Ради, де би чітко було вказано про те, скільки в нього є приймальний, скільки і які в нього є помічники, як використовуються кошти на виконання депутатських повноважень, які депутат народний кожен отримує, якими пільгами користувався чи не користувався депутат, щоб цей був перелік чіткий, вичерпний, і щоб депутат знав, що до 1 квітня він повинен відзвітуватись перед виборцями про те, що відбувається. Я вважаю, що це так само підвищує рівень відповідальності депутата перед виборцями, а як зворотній ефект, він створює більшу довіру і більшу прозорість діяльності депутата. Дякую вам, Юрію Богдановичу. А тепер поговоримо про наші обласні реалії. Нещодавно відбулося друге пленарне засідання обласної ради. Як ви оцінюєте роботу депутатів, яким ви були? І як оцінюєте роботу свого попередника? Мається на увазі нинішнього депутата обласної ради, на місці якому були ви?
Ви знаєте, я був присутній на першій частині засідання обласної ради, і на минулому тижні обласна рада продовжила свою роботу. І розглядалася величезна кількість важливих питань. Одне з них – це програма соціально-економічного розвитку. Я хочу сказати наступне, що серед тої величезної кількості об'єктів, які були включені до програми соціально-економічного розвитку, ми, на превеликий жаль, не побачили кілька важливих об'єктів для громад нашої області. Це стосується і 25-го мажоритарного округу обласного депутата Володимира Грибовецького. Це стосується і тих всіх населених пунктів, які потрапляють в наш 87-й мажоритарний виборчий округ, мене, депутата Верховної Ради. І ми разом з Володимиром Миколаївичем Грибовецьким запропонували обласній раді включити в той перелік важливих об'єктів, якими потрібно займатися, тому що це програма соціально-економічного розвитку не тільки на один рік, а на 2013-2015 роки. І ми зініціювали до включення тих важливих об'єктів в програму соціально-економічного розвитку. І сесія обласної ради прийняла це за основу, і це дуже добре. Я хотів би акцентувати увагу, мабуть, на деяких з тих об'єктів, які я вважаю важливі, що вони туди потрапили. Це дитячий садочок в селі Пнів, будівництво. Це дитячий садочок в селі Дзвиняч, в частині реконструкції палацу культури, який є. Це добудова дитячого садочку в селі Білі Ослави. Це забезпечення водопостачання житлового масиву в селі Делятинь, в селищі Делятинь. Це будівництво плавального басейну в місті Надвірна. Це реконструкція школи в селі Чорний Потік, де вже тендери проведені. Це я говорю по тих всіх об'єктах, де практично є документація, де треба тільки виконувати роботу. Це продовжене будівництво музичної школи в селищі Отинії Коломийського району. Це в тому числі такі, знаєте, організаційні пункти, які стосуються гуманітарної та соціальної сфери. Це передбачити, щоб наші гуртки і наші спортивні секції не закривалися, я маю на увазі ті, які сьогодні діючі. І я дякую депутатам обласної ради, що вони підтримали цю ініціативу. Я вважаю, що таким спільною роботою з обласним депутатом, в даному випадку депутатом від Надвірнянщини, тому що це, власне, той мажоритарний округ, де я був так само депутатом обласної ради. І, знаєте, такою своєрідною командою в питаннях відстоювання інтересів наших громад, виборців, ми з Володимиром Миколаївичем і працюємо. Я вважаю, що це дуже важливо. От. І ще раз хочу подякувати депутатам обласної ради за те, що вони відгукнулися і включили ці всі питання до порядку денного спочатку, а потім і в план соціально-економічного розвитку. Чому це важливо? Тому що кожен чиновник будь-якого рівня, обласної державної адміністрації чи районної державної адміністрації, він керується цим документом. І якщо ці об'єкти присутні в плані соціально-економічного розвитку, то, відповідно, вони роблять всі необхідні дії для того, щоб дійсно вони почали фінансуватись, щоб почали оформлятися документи, щоб подаватися відповідні заявки, відповідні переліки і включати, і таке решту. І спонукати всі від обласної державної адміністрації до районної державної адміністрації, всю вертикаль державних службовців для того, щоб ці документи готувати. Тому ще раз хочу подякувати нашим депутатам обласним і вважаю, що тільки спільними зусиллями ми зможемо дійсно забезпечити результат, коли наші громади отримують ті бажані, які десятками вже років об'єкти не можуть бути добудовані до кінця. Що ж, пане Юрію, ми, на жаль, обмежені в часі. Щиро дякуємо нашим шановним глядачам за увагу. Вам, пане Юрію, за участь в нашій програмі. До побачення. До нових зустрічей. Дякую. До побачення.